Христос Воскрес! Богом благословенного суботного ранку! Дорогі наші глядачі, нині з вами ми готуємо щось унікальне і цікаве, незвичне для вас. Я сподіваюся, що ви переживете незвиклість нашої нинішньої страви. Нині ми з вами готуємо цвіт акації. Кожен з вас помітив, що зараз є якраз сезон цвітіння того прекрасного дерева. Дерево, яке має файну текстуру, файну структуру деревини, з нього можна робити чудові унікальні речі, шкода, що столярі його недооцінюють, але також і на кухні недооцінюють отой цвіт з акації. Тому ми з вами саме нині і саме в нашій програмі пробуємо робити цвіт з акації, смажений у клярі. Для того нам з вами потрібно цвіт акації, рваний отакими цілими китицями. Дуже файно би було, щоб цвіт був якраз розцвілий, не перецвілий і той, який ще не зацвів, не розкрився. Цвіт цей не можна полоскати, тому що коли ми його сполочимо, разом з водою стече з нього отой сік, нектар, який там є всередині. Зараз, шкода, що ви не можете почути, але аромат унікальний на нашій кухні. І такий аромат має залишитися у нашій страві. Тому цвіт ми зриваємо або після дощу, або зранку по росі, але загалом, як десь буде якась трошечки пилюка, я думаю, що ми його і пережиємо. І маємо цвіт акації. Для кляру нам, звичайно, потрібно яйце, мука, трошечки муки, вода або молоко, цукор і сіль. І бажання зробити щось смачне, унікальне і добре. Отже, готуємо. Для кляру ми даємо воду. Візьмемо шклянки води. І небагато муки, щоб наш кляр був легенький. Лишку можна буде дати. Думаю, з розрахунку одне яйце і одна чайна ложка муки, і кляр мав би вийти досить таким легким. Так, даємо муку, а тоді яйця. Ніколи не навпаки, тоді не буде гуцків у нашому кісті, нашому клярі. Я, щоправда, не знаю, як буде по-українськи, по-галицьки, як не буде казатися кляр, але я думаю, десь ми ще колись вичитаємося. Добре, а тепер даємо яєчка. Так, нагріваємо пательню. Нині ми не в Поморянському замку і не маємо коло себе вогню. Ми будемо робити на звичайній пиці. І оскільки у нас кляр має бути трохи солодкий, ми ще дамо яку лишку другу цукру і зіб'ємо, я думаю, ще не пошкодить, воно трохи рідке, дамо ще лижечку муки. Тим часом гріється уже пательня із оливою і чекаємо, що вона нагріється, будемо пробувати експериментально нашу дієтичну, делікатесну, ексклюзивну, екзотичну солодку страву. Так, олива вже є горяча, і ми можемо собі дозволити пробні наші суцвіття. Так, намочили, витягнули і на жар. А тим часом підготуємо собі другий таріль, застелимо його салфетку паперову. Добрі кулінари знають для чого. Для того, щоб олива обсмажена впиталася, вібралася в салфетку, щоб не була дуже масна. Наші перші експериментальні суцвіття вже підсмажилися. І я думаю, саме час, оскільки я перший раз готую цю штуку, квіт акації. Я знаю, що це є традиційна іспанська страва. І я ще її ніколи не готував, тому варто спробувати, можливо, чогось треба ще додати, може вона чогось хоче. Я би сказав, що ще можемо додати трошечки цукру і трошечки муки.
для того, щоб було густіше тісто. А загалом досить цікаво. Так, ми смажили першу порцію, попробували, чого бракує. Бракує трошки цукру, трошки ще муки, бо зарядке тісто було. І тепер будемо робити другу спробу, тому що ми знімаємо програму наживо, експериментально. Ми підсмажили і на ходу ще подумав, що буде не зле, якщо ми його посипемо цукром пудром. Перший шар ми вже поцукрували. Сьогодні ми готуємо акацію, цвіт з акації. Але коли подивитися на це дерево, воно має свої згадки також і в Святому Письмі, і доволі на почесному місці. Тому що кивот завіту, скриня, в якій зберігалися ознаки Божої милості, Божої присутності у історії ізраїльського вибраного народу, а це таблиці завіту, таблиці з заповідями Божими, це розквітлий жезл Арона і чаша з манною, яку жиди їли в часі виходу із Єгипту. Оці речі зберігалися в скрині, кивоті, який переносили з місця на місце, а в кінці примістили в Соломоновому храмі. Ця скриня називався кивот завіту. Кивот, в якому зберігалися знаки того, що Бог дбає, піклується про свій народ. Знаки відповідальності народу перед Богом і Божої милості для цього народу, запевнення Божої милості для цього народу. Тому, споживаючи цвіт з акації, згадаємо також і свій союз з Господом Богом. Живучи в Новому Заповіті, ми маємо новіший, святіший союз в Ісусі Христі. Союз любові, союз воскреслого і переможеного Христа, союз, у якому ми маємо можливість уповні жити, насолоджуватися всіма Божими привілеями і дарами. Нехай ласкавий Бог благословить нас, щоб ми завжди зберігали свій союз із Господом Богом, дякували Йому за Його дари і постійно перебували у Його ласці. Благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуде з вами і тими ласощами, які ви, сподіваюся, на вихідні, на пікніках зможете приготувати разом із нами. Христос Воскрес!